добре, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Розпочинаємо з оновленої інформації зі сходу України. 13 разів бойовики відкривали там прицільний вогонь по українських позиціях. Поранений один військовий. Із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї нападники атакували поблизу Водяного, Пісків та Кримського. А на околицях Південного ворог застосував міномети забороненого калібру. Підрозділи об'єднаних сил були змушені стріляти у відповідь. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено. Постійний пункт моніторингу ОБСЄ в окупованому Криму та скасування псевдовиборів на Донбасі вимагає Київ. Напередодні про це українська сторона заявила в Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи. Представники Росії блокують усі пропозиції щодо звільнення заручників, зазначила після зустрічі віце-спікер Ірина Геращенко. Позиція України така – без будь-яких умов звільнити військовополонених моряків. Крім того, наприкінці січня, початку лютого, Київ готовий передати 25 російських громадян з українських тюрем в обмін на політв'язнів Кремля. І цього ж дня 19 заручників з окупованих територій обміняти на сепаратистів. ОБСЄ пропонує ООН створити спільну миротворчу місію на Донбасі. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Напередодні він зі словацьким колегою Мирославом Лайчаком побували у Сєвєродонецьку на Луганщині. Саме Словаччина головуватиме в ОБСЄ цьогоріч. Тож Лайчак приїхав до України, аби на власні очі побачити, що саме відбувається на Сході. Далі голова МЗС Словаччини відвідає Росію, де також планує обговорити питання спільної місії ООН та ОБСЄ. Карантин у столиці через грип та ГРВІ в різних районах Києва зупинили навчання вже в 13 школах. Це майже 200 класів. У решті навчальних закладів ситуацію моніторять. Також у кількох столичних школах після канікул зафіксовані випадки захворювання дітей на кір. Батьків закликають щепити школярів, адже більшість недужих дітей не вакциновані. Від кору у Львові померла 36-річна жінка. Почалося з високої температури, потім з'явилася висипка на обличчі, розповідають медики. На третій день хвору вже в тяжкому стані доправили до реанімації. Під наглядом лікарів пацієнтка перебувала добу, але врятувати її не змогли. Кір дав ускладнення, пневмонію, запалення легень. В неї була виражена енцефалопатія, тобто порушення свідомості, збудженість. Вона одразу поступила в реанімацію, проводилася інтенсивна терапія. Але, на жаль, на другий день вона померла від гострої серцевої недостатності. А у Запоріжжі від грипу померло півторамісячне немовля. Це сталося ще напередодні Нового року, але причину смерті назвали лише тепер, коли отримали результати лабораторних досліджень. За словами медиків, виявлено грип штаму А2. У Запорізькій області це перша смерть від недуги з початку епідсезону. Загалом в Україні вже цього року від ускладнень після грипу померло 8 людей. Безусловно, зараз закінчились канікули. И у школьников, и у студентов мы ожидаем рост заболеваемости. Тем более сейчас циркулирует в основном именно грипп А. А этот грипп вызывает и высокое быстрое распространение инфекции и вспышки. То есть мы ожидаем рост заболеваемости. И не исключаем, что к концу января, начале февраля мы дойдем до порогового уровня, можем его и превысить. В одній зі шкіл на Київщині учні намагалися продати однолітка. Що це – цькування чи безглузда витівка? – з'ясовувала Галина Якушко. Продаю валіка, собака звичайна, соромиться. Таке повідомлення з'явилось на одному з сайтів із продажу товарів. У розділі собаки у місті Буча продавали хлопчика. Обличчя той закрив руками. Чоловік, директор. Батьки дитини від коментарів категорично відмовляються. У Бучицькій гімназії, де навчається хлопчик, кажуть, це у дітей такі ігри. Діти пожартували, вони зараз шкодують про цей вчинок. Не образили? Вона сама була учасником цього всього жарту. Тобто ви це підтримуєте, так? Ви підтримуєте це чи ні? У школярів інша думка. Напевно, здивувалися на однокласника. Тому що або він погано щось робить, або не поважають його. А скажи, дорослі кажуть, що це такі ігри. Може бути це ігрою? Ні. Активісти певні, виставляти дитину на продаж – це булінг. В
це якісь такі порушення таких основ демократії, якогось людяного нормального ставлення до людини. І я не знаю, що спонукало хлопців зробити такий вчинок. Поліції поки розслідують справу, кажуть, довести, що дитину цькували, складно, тим більше, що батьки хлопця відмовилися писати заяву правоохоронцям. Якщо буде висновок психолога, експерта, стосовно того, що дитина пригнічена, з дитиною, над дитиною знущаються, її переслідують, тоді вже на підставі цих експертних висновків, а це можна зробити, буде відкрите відповідне кримінальне провадження. Але до цього, щоб підійти, необхідно відповідні заяви теж і від педагогічного колективу, і від психолога місцевого. Але буде додатково залучено для перевірки ще сторонні експерти. Працівники поліції влаштували у школі лекцію. Пояснюють, те, що зробили школярі, можуть кваліфікувати як хуліганство, а це вже кримінал. Не на камеру діти зізнаються, не усвідомлювали небезпеки, а зробили це заради популярності в інтернеті. Галина Якушко, Валентин Біліч, телеканал «Інтер». Чоловік британської королеви принц Філіп потрапив у аварію. Інцидент стався неподалік королівського маєтку в селищі Сандрінгем. Позашляховик, за кермом якого сидів 97-річний герцог, зіткнувся з іншою автівкою і перекинувся. Принцу Філіпу допомогли вибратися з салону машини. Він не постраждав. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали незначних травм. За процедурою герцогу Единбурзькому довелося пройти тест на алкогольне сп'яніння. Він виявився негативним. Чому трапилася аварія, з'ясовує поліція. Двох лижників витягли з-під лавини на гірськолижному курорті в американському штаті Нью-Мексико. Чоловіків знайшли за 20 хвилин після обвалу. Обох доправили у місцевій лікарні у критичному стані. Що викликало лавину, поки що невідомо. Цю лижну трасу відкрили у 2015-му, і досі там таких інцидентів не було. У Мехіко благословили на щасливий рік домашніх улюбленців. Традиційна церемонія відбулася на честь Дня Святого Антонія, покровителя тварин. Місцеві жителі принесли своїх плеканців, собак, котів, папужок і навіть ігуан. Пастор покропив їх свячаною водою. Мексиканці вважають, це охоронятиме від небезпек і нещасть у прийдешньому році. Черниці з Ліми поширюють Боже Слово через рок. 11 жінок створили свій музичний гурт, самі пишуть музику, текст і гастролюють світом. А наступного тижня у них один із найвизначніших концертів. Черниці з Ліми самі вивантажують інструменти з автомобіля і потроху налаштовуються на гру. Ця репетиція для них чи не найвідповідальніша, адже наступного тижня черничий рок-гурт виступатиме перед Папою Римським. Понтифік завітає на святкування Дня молоді до Панами, де й відбудеться концерт. Ми насолоджуємося нашою музикою і тим, що хочемо донести через неї. Вона має торкнутися багатьох людей. Якщо Папа Римський теж нас побачить, ми будемо задоволені. Рок-гурт «Служниці» створили 11 черниць ще 2014-го. Усі вони приїхали до Ліми з різних куточків світу – Китаю, Еквадору, Японії, Чилі та Коста-Рики. Тому свою зустріч називають Божим задумом. Пишуть мелодійний християнський рок. Кажуть, у такий спосіб хочуть поширювати любов, радість і надію. Слова, які звучать під музику, дуже сильні. Це послання світу, яке ми хочемо справді поширювати. Ми багато молимося, молитва для нас дуже важлива. Просимо Бога просвітити нас, допомогти підібрати особливі слова, здатні змінити серця людей. За 5 років існування рок-гурт набрав чималої популярності. Черниці з концертами відвідали 11 країн. У гурту є навіть канал на YouTube, де вони викладають записи своїх пісень і навіть мають кілька кліпів. Ролик, який вони зняли на даху Хмарочоса, зібрав понад 2 мільйони переглядів. Це благословення, що ми змогли опублікувати своє перше музичне відео. Кліп «Довіряйте Богу» вже має 2 мільйони переглядів, і завдяки йому ми побували в багатьох країнах, які раніше не відвідували. Черниці грають здебільшого в дитячих будинках, лікарнях та школах. Часто відвідують і жіночі в'язниці. Співають на благодійних концертах, а перед Папою Римським виступатимуть уже втретє. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Дивлячись на це, хочеться переймати приклад перуанських черниць і додати в життя трошки року. Проживіть цей день із запалом. Побачимося 9-й.